Всім привіт! Що вам приходить на думку вперше, коли ви чуєте про французький КС? Apex, Vitality, Zaiwu, і ви будете праві. Але давайте трошки поринемо в історію і згадаємо імена, які, мабуть, десь колись чули зумери, а олди 100% їх знають. Історія французького Counter-Strike багата на успіхи та провали. Ще з початку 2000-х років нам відомі гравці та команди з Франції, які відрізнялись дуже великим талантом та впливом на кіберспортивну сцену. Проте з часом цей вплив ставав все менший. Тим не менш, деякі зірочки сяють і сьогодні. В цьому відео ми вам розповімо дуже коротку історію французького Counter-Strike. Enjoy! Seconds left, and here comes down Kenny. It's now a triple kill. He's looking for more. It's the Давайте почнемо спочатку і спробуємо визначитись, чи є взагалі щось, що відрізняє французьких гравців від всіх інших. Як би ти описав стиль гри французьких команд та гравців взагалі, ось особливо того розливу? Ну, він був досить агресивний, у них був тоді дуже сильний снайпер Кеніус. Тоді теж дуже добре грав Шокс, Снакс. Ну, взагалі тоді сцена була, мені здається, на підйомі. Да я не отличаю, наверное, слишком от Евы. Ну, типа такая же европейский стиль КС. Может быть, отдельные игроки отличаются, как Zaiwu, который может, ну, более агрессивно играть. Но в целом отдельного стиля, мне кажется, уже нет. Звичайний, повільний, іноді шустрий. Це як баланс. Я пам'ятаю, що вони дуже швидко грали. І їм подобалось грати, як інколи Фурія грає. Але вже як 2 роки я не пам'ятаю, що в них змінилося в їх французькому стилі. Тому що є така команда, як Vitality, і в них є 2 гравці з Данії, і їх коуч також з Данії. Тому мені здається, в них чуть інший стиль. Чи пам'ятаєш ти якісь мапи, які вони особливо полюбляли грати, і ми бачили від них чи найчастіше? Мені здається, це був Dust 2. Інколи це був Cobblestone, коли вони ще мажор виграли, 2 мажори. Та, здається, Inferno. Ну, у меня отложилось в памяти Dust, когда Шокс там брал клатчи очень крутые. Я помню Dust. Это и от Envious, по-моему. Насчет Warrior Games я не помню, что они играли. Но вот у меня отложилось Dust, поэтому о других картах я не могу говорить. Що відрізняє французьких КСерів від інших, на твій погляд? Ну, мені здається, є 3 типи в КС. Це такі спокійні нації, агресивні і наоборот, такі стільтові. Ну, мені здається, французи, вони, знаєте, такі дуже різнобійні. Вони можуть бути 3 типами. Тому що, наприклад, Apex, він дуже такий, він любить покричати, і це все, наприклад, Шокс, він більш такий спокійніший, і Zaiwu теж, наприклад, спокійний. І, наприклад, Кеніс, який завжди після кожного програшу зразу в тільті сидить. Ну, от. Комбінація всього. Да. Ну, не знаю, я почему-то, когда я начинал смотреть КС, у меня как бы внимание было на Шоксе, о его стиле игры, поэтому я помню его, как он, мне кажется, во многих смыслах он тогда был на чуточку, ну, уровень игры у него был выше, чем у остальных, мне кажется, поэтому я смотрел за ним, как он играл клатч, как он, ну, круто играл на то время. Французькі команди дуже сильно відрізнялися від інших своїм агресивним стилем гри. І цим самим вони запалювали свої зірки. А хто ці зірки? Давайте згадаємо їх імена. Назви свій топ-3 гравця, французьких гравця, і в чому, на твій погляд, вони особливі? Ну, перший 100% Zaiwu, через те, що він зайняв 2 рази топ-1 світу, перегнав Сашу. Звичайно, там було декілька спорних моментів, але все рівно. Гарно, що зараз Apex на 2-му місці. Ну, для мене. Через те, що він капітан, він дуже багато роботи робить і насправді досить. Він, можливо, індивідуально не так добре грає, як він робить коли, які допомагають його команді виграти. От, і 3-й, а напевно, що Боді. Він дуже довго не грав і зараз звернувся знову в КС і досить добре себе показує. У них там зараз будуть заміни Falcons. Бо на першому місці у нас Zaiwu. Ну, тут можна не пояснювати. На другому місці я б назвав, мабуть, Шоксі. Шокс. Він виграв багато турнірів та, мені здається, він вигравав мейджори. А на 3-му я б назвав Апекса. Кращого, мені здається, і геймлідера з Франції. Ну, це, звичайно, Zaiwu. Можливо, Apex.
Та Кеніс, я думаю. Ну, тому що він так скажемо, дуже багато приніс у Counter-Strike. Ну, я можу сказати це тому, що у там 14-15 роки він був дуже гарним гравцем. Ну, раз я тут Шокса был, сказал, пусть он будет на первом, второй за его, ну, они вместе топ-1. А третий... РПК, он просто прикольный тип. Пусть будет РПК, Как да. человек прикольный? Да, он сейчас гоняет на мотиках, прикольно. Very Games. Олди точно пам'ятають цю назву. Kenny S, RPK, NBK, Smiths та Existence. Ця команда, мабуть, була першою французькою командою, яка домінувала у світі ще в Source, а потім і в Go. Вони були хітом, рок-зірками і достойними представниками Франції на міжнародних ланах. Проте недовго, бо у 2012-13 роках почалась ера NIP, і Very Games забрали лише срібло на ланах. А потім пішов RPK, йому на заміну прийшла майбутня зірка Scream, але то вже зовсім інша історія. Ladies and gentlemen, the champions of Breakcourt EMS 1 Fall 2013, Team Very Games. Трошки пізніше з'явились такі команди, як LDLC і Clan Mystique, які не тільки створювали конкуренцію на сервері, а ще й створювали можливості для майбутніх решафлів. Які в тебе спогади є про період 12-13 років стосовно таких команд, як Very Games, LDLC, Clan Mystique і всіх, хто народжувався у той момент? Помню Кенес, команда Кенеса была, не помню, как она называлась, если честно. Напомни мне. Ну, Very Games. Возможно, да, Very Games, скорее всего. Вот. Помню эту команду, она была прям на слуху, и все как бы хайпели, там главный конкурент для NIP. Но далее, если брать уже CSGO, то, честно говоря, французские команды всегда смотрелись очень слабенько, и их стиль игры очень долгое время просто, ну, если честно, но он не вызывал никакого уважения, он был очень примитивным, так сказать, и у них было очень много ошибок. Вот. И помню еще команда G2 какой-то долгий период, даже NVS, если честно, у них отсутствовала практически дисциплина в принципе. То есть ситуации 5-3, ты часто замечал, как просто команда даже не пыталась играть на преимущество и так далее. Это была одна из главных проблем, и там были другие. Но то есть у них как бы было вообще странное видение. Там, индивидуальный скилл — это главное, и все. Сейчас, наверное, мне кажется, вот Vitality, хоть это не полностью французская команда, да, но это, наверное, первая такая команда, которая показывает как бы правильный КС. Да? У них очень много правильной меты. Вот. NVS, как я сказал, они когда выиграли тогда, я все-таки считаю, что это был период, когда они пришли Astralis. Как только пришли Astralis, сразу же все закончилось очень быстро. И смотря тот КС, ты понимал, типа, ну, как бы ему не хочется повторять его, в принципе, потому что в нем нет какой-то стабильности. Это все какое-то все ситуативное и много чего нестабильного. Ну, я не знаю, как объяснить больше. То есть ты как бы понимаешь, что это не структура, не система. Вот таким образом. Вот, поэтому помню тот состав, когда NVS, Happy, Apex. Ну, там в основном было вот все на индивидуальном скеле. Там помню, у них был Шокс какой-то период. Они все время меняли составы. Ну да, там Кенес был. И было все очень непонятно, все время меняли составы. И, если честно, это не было какого-то ощущения эры. Вот так, да? G2 команда, если брать до Vitality, вот сейчас, это, наверное, вторая команда, которая пыталась создать какую-то эру, да, именно до Vitality, не сейчас, которая была более французская, да? Ну так, там Шоксі був, Scream був, вони тільки зайшли на французьку сцену в 15-му. И даже, нет, я больше все-таки имею в виду, когда мы играли против них даже 2020 год в Катовице, там играл тогда Кенес, Амане, там играл тогда... Боди? Не, Боди тогда не играл.
Но там точно играл Кенес Амане, Хантер уже играл, Некс и кто-то пятый, не помню, кто, если честно. Джекзи, наверное, но я не уверен. Возможно, Джекзи, скорее всего. То есть она была более французская. Вот. И тогда уже, может, вот тот состав, как бы за счет, наверное, не знаю, каких-то правильных решений, новой системы, там тренер, Некса тогда был, да, и они тоже пытались что-то устраивать структурное, правильное, но все равно, как бы, тогда еще нам было с ними играть легко. И даже все финалы, которые мы тогда играли, там, Кёльн, 2021 год, нам было довольно-таки легко. Сейчас, как бы, Г2 это уже не французская команда, правильно же? Вот. Поэтому про них говорить как бы бессмысленно, хотя игра-то не классно. Вот. А сейчас, наверное, единственная команда Vitality, правильно? Так, і Apex і Zaiwu єдині французи на мажорі. Да. Остальные Falcons, Hit, это тоже попытки что-то сделать, но как бы французской как бы эры в Counter-Strike по сути же не было. Історія Very Games закінчилася 1 січня 2014 року. Із-за фінансових труднощів ростер CSGO був закритий. NBK і компанія пішли у Titan, а LDLC паралельно з Apex та Happy виграли Valencia DreamHack, змінивши склад і забравши золото на DreamHack Winter також, де вони перемогли NAP та забрали додому $100 000. Неможливо говорити про французький КС та не згадати ЄСВЦ – Electronic Sports World Cup. Щороку переможці міжнародних відбіркових змагань отримували право зіграти у фіналі ЄСВЦ та представляти свою країну. ЄСВЦ був найголовнішим турніром з 2003 по 2011 рік по дисципліні КС 1.6. ЄСВЦ був створений французькою організацією Ліг Арена, яка робила менші турніри на території Франції. Але потім, у 2003 році, вони захотіли зробити щось більш масштабне. Так і народився ЄСВЦ – легенда КСу. До речі, навіть двічі вигравали ЄСВЦ у 2010 році в Парижі та у 2015 у Монреалі. І, до речі, там у півфіналі команда з Едвардом, Зевсом, Гардіаном, Флеймі та Сіздом обіграла команду з Блейдом, Сімплом, Бондіком, Маркеловим та Хіко. Пам'ятаєш, у вас була гра, ти грав з Блейдом, з Бондіком, Так, я пам'ятаю. проти Наві на ЄСВЦ в 2015 році в півфіналі ви програли. Ти пам'ятаєш ту гру? Ні, це було ЄСВЦ, це було в Канаді, так, 2015. Монреаль. А ще був ЄСВЦ в Франції в 2014 році. Тоді я грав за Hellraisers. Кому ми програли? Мені здається, Fnatic ми програли в четвертьфіналі. Тоді ще NAP, вони були вперше в білій формі. Та біла-коричнева форма, вона була дуже гарна. Я так дивилася ігри і побачила, що в 2015-му ти з Сашою Сімплом, з Маркеловим грав проти Наві з Зевсом, ну, старий склад Наві 2015 року, і ви програли в полуфіналі ЄСВЦ. Ти пам'ятаєш ту ігру? A few moments later. Помню, мы играли с заменой. Играл Хико, Симпл. Ну, честно, такой себе турнир. Мы играли с миксом. Просто было весело, но ничего, какие-то эпические масштабов я не помню, да, как там Кёльн, Катовице. Это был обычный турнир, если честно. Вот, приятно было по статусу чисто его как бы там дойти далеко, но по сути я не считаю это достижение, это обычный турнир. А скільки ти ЄСВЦ відвідав, пам'ятаєш? 2006 год и 2007 год, вот там ЕСВЦ были интересны, потому что это было событие. Это были единственные турниры, которые, по сути, собирали все мировые команды в одном месте. При том, что ВЦГ собирал всегда по одной, по-моему, команде долгое время. Потом, по-моему, было, может быть, один раз две, но я не помню, по-моему, большая часть одна, всегда от одной страны. А ЕСВЦ собирал, бывало, по два и по три, по две и по три команды. И там собирались прям все сильные. Вот. И в 2006-2007 это было реально событие. По сути, это был для меня, по-моему, если я правильно помню, первый крупный лан 2006 год ЕСВЦ. Он будет проходить, кстати говоря, проходил в той же арене, что и сейчас будет проходить. Я там еще не был, но думаю, я вспомню старые какие-то моменты, истории. Тогда еще просто комьюнити было чуть другое, не было такого профессионализма. Я думаю, процентов 50-60 игроков приезжали на турнир,
Для них это было такое впечатление, что они забывали об игре моментально и много тусовались, общались, выпивали пиво, не было никакого там запрета на прием алкоголя. Вот. Під час гри випивали? Нет, ну я имею в виду в течение там, вечером. Часто бывало такое, что вместо подготовки к сопернику они могли сидеть в баре. Вот. Ну, наверное, не в баре, а на улице даже больше, потому что тогда геймеры были не очень богатые. Я пам'ятаю, якось всі сиділи, як в інтернет-кафе, поруч один з одним. Та і на той момент мені було дуже цікаво, як грати на LAN-турнірах, тому що я пам'ятаю, що моя перша подорож в Європу була саме ESWC в Парижі. Тож можна сказати, що це твій такий одні з перших спогадів ланів в кар'єрі, так? Це найперший мій турнір в Європі. ЄСВЦ в Парижі проходив у різні роки – з 2003 по 2008, з 10 по 11 та з 15 по 17. Та на різних майданчиках. Наприклад, це був Паріс Експо, виставковий центр Парі де Версаль, Дісней Вілледж та навіть Акор Арена, де й пройде останній мейджор з CSGO. Проте не ЄСВЦ єдиним. Взагалі у Франції проходила велика кількість міжнародних змагань, тож, в принципі, Франція є помітною на кіберспортивній мапі світу. До речі, тих, хто додивиться це відео до кінця, чекай сюрприз. Кажуть, що це будуть подарунки. Але давайте повернемось до видатних французьких команд. У 2015 році американська організація Envious заходить на французький ринок і вступає в заплутану та дуже складну гру французьких решафлів. Та виходить з неї переможницею у прямому сенсі цього слова, сформувавши состав з KNS, Apex, NBK, Happy та Kyoshima. Вони одразу почали тішити своїх фанатів перемогами на великих ланах, і апогеєм всього став DreamHack Open Cluj-Napoca Major, зробивши їх кращою командою в світі. Проте щастя продовжувалось недовго. Першим на вихід пішов Kyoshima, подарувавши світу славнозвісний мем про Kia was the problem. І, на жаль, це був кінець для успіху цього складу. Приблизно в той же час створювалась французька суперкоманда з таких гравців, як Scream, RBK, Existence, Smith та Shox. І назвали вони себе G2. До речі, це була дійсно суто французька команда, і вона довгий час залишалась суто французькою. Але засіяти та поставити весь світ на коліна вони так і не змогли, а розмов було дуже багато. Проте вони залишалися найсильнішими представниками французького КС. Але поступово результати ставали гіршими, G2 почали запрошувати іноземних гравців, і таким чином закінчилася французька мрія німецької організації. G2 десь у 2015-му назвали французькою суперкомандою, коли вони зробили состав навколо Шокса та Скріма. Але в них не було видатних результатів. Чому, на твій погляд, не вдалося такій команді з такими сильними, найсильнішими, мабуть, на той час аїмерами в світі розірвати про-сцену? Мені здається, на той час в них була дуже погана структура. Вони думали, що за счет індивідуального майстерства вони якось будуть вигравати кожен турнір. Але були команди як поляки, також були датські колективи, як TSM. Та вони грали сильніше в стратегічний Counter-Strike. Мені здається, в той час якраз була переміна в КСі, як зміна ніби як мет, через те, що тоді в основному всі опиралися на стрільбу. І мені здається, якраз в той час такі гравці, як Scream, наприклад, який до нього в основному його фішка це була тільки їм. І потім противники починали більше аналізувати один одного, придумувати якісь антистрати і це все. І тепер просто тоді вже їм було не так легко виграти, можливо, через це. КС немного изменился. Раньше, кто лучше стрелял зачастую, тот и выигрывал игры. Сейчас очень сильно все пришло к тому, что много игроков и молодых, очевидно, умеют стрелять. Поэтому сейчас больше решают какие-то тактические составляющие, которые, мне кажется, на тот момент им не хватило. Это было в 2015 году? Да, но мне кажется, и в то время тоже, да. То есть там были, в 2015 году там Олаф Мейстер, Fnatic очень круто играл, и, в принципе, Fnatic очень своим агрессивным стилем тогда очень круто играли. И, возможно, не смогли не перестроиться, я про французов, на этот новый стиль
того времени? Я вважаю, що багато залежить від не тільки від АІМу, але й від те, що ти робиш, як ти реагуєш на ситуації, як ти загалом, що ти робиш на карті. І АІМ – це далеко не найголовніше, що є в грі. На дворі 2018 рік, та на сцену виходять Team Vitality. Це RPK, NBK, Apex, Happy та Зайву. Ти пам'ятаєш, коли вперше почув про Зайву? Я перше почув, коли він грав за якусь команду AAA, потім побачив, що він був в ФПЛ. Я пам'ятаю, коротше, були історії про Робса і Фрозена, як вони прийшли в ФПЛ. Це було досить скандально. Через те, що їм було мало років, вони дуже досить дивно грали. І потім їх там щось перевіряли і так далі. Називали читерами. А про Зайву я нічого не чув. І от я подивився там на якесь відео і про нього там якусь історію розказував, тоді про нього перший раз дізнався. Я взагалі не пам'ятаю, коли я перший раз його побачив, але я звернув на нього увагу, особливо коли його взяли у Vitality. І він почав розкриватися. Да, я играл с ним до того, как он вообще был в каких-то командах. Я играл тогда за какую-то, за Атлант, ну, короче, за свою первую команду. Мы играли какую-то открытую квалификацию, и он играл за команду, там 3А было, это его первая команда французская. И тогда у нас, ну как, мы, по-моему, почти 16-14 нас выиграли, и там в последнем раунде за его 1-4 взял. Тогда я думал, что он, ну, прикольный игрок, не знал вообще никто о нем, типа, насколько он сильный. И потом потихоньку начали застрелять. Так что вот, в принципе, это я узнал, получается, это был 18-й год. Вперше я почув про Зайву, коли він ще грав в команді ААА. І коли йому дали інвайт, або він вийшов в ФПЛ. Що ти подумав перше, коли побачив, як він грає, і ось ці перші його такі крейзі хайлайти? Я подумав, що йому буде потрібен все ж таки час, коли він прийде на першу сцену. І я знав, що він може стати один із найсильніших гравців. С того времени, когда он начал отличаться от, ну, среднестатистических игроков, он начал, ну, круто играть, то стало понятно, что он точно будет, ну, я не мог тогда подумать, что он будет там топ-1, там топ-2, просто я знал, что он выйдет на тир-1 КС. Я пам'ятаю точно, що я здивувався дуже, коли він взяв перше місце у рейтингу HLTV. Це для мене було дуже... Несподівано? Навіть не несподівано, це було дуже круто, тому що чувак прийшов перший рік на просцену і зразу став топ-1. Впевнена, багато організацій за нього змагались. Як тобі комбінація тіммейтів і взагалі картинка гри Vitality на початку, коли ось тільки з'явився Зайву, його підписали Vitality з Apex, з RPK? Ну, вони досить, не знаю, мені взагалі тоді не подобається цей состав, насправді. Не знаю, мені здавалося, що йому потрібен якийсь гравець, який буде йому допомагати в чомусь. Ну там так само набивати, як він, условно, якийсь ріфл, як зараз Вінкс, наприклад, їм допомагає. Ну, как я понимаю, там была неразбериха с капитанством, потому что там сначала был Алекс, я помню. Тогда я тоже играл за вторую свою команду, и мы ни разу им не проигрывали. Я не знаю, в чем было дело. Зайву тогда не прям, мне кажется, нашел свою, как сказать, стиль игры. Они там тестили все, ну, что там. На мажоре, я помню, мы их выиграли на первой игре. Поэтому мне казалось, что не было какого-то определенного равновесия в команде. Были старые игроки, которые исповедовали старый КС, так скажем. Был Зайву, который, человек, который бегал, убивал всех, и, как сказать, они не застакались, возможно. До цього ніби у Саші не було конкурентів, так, серед снайперів. І тут приходить такий молодий, дуже спокійний Зайву. Як ти вважаєш, це додало тобі азарту дивитися ігри і іншим, і можливо самому Саші, азарту та конкуренції і нового інтересу до гри? Звичайно, мені здається, що Саші було дуже цікаво конкурувати з ним. З приводу глядачів я не можу сказати. Я думаю, що їм цікаво дивитися за цим. Звичайно, особливо в кінці року всі матчі більше дивились. Останній мажор в році, тобто їх два, і в мене другий мажор. Тому що всі розуміли, що це вже останні турніри, і вони будуть... Ці турніри будуть впливати на топ. І тоді, мені здається, багато хто дивився тільки для того, щоб їх порівняти.
Я думаю, определенно, да. И для Саши это полезно, когда он увидел соперника. Ну, це завжди додає азарт, але я б не сказав, що це було щось нове, тому що я змагався із СКА, там, де був Колдзіра, кращим гравцем, і з Астралісами. Це було, мені здається, найтяжкі змагання, коли ми програвали їм у 2018 та 2017 і 2019 роках. І ось з'явився Зайву, але перед Зайву ще з'явився Широ. Тому мені потрібно було спочатку перемогти проти Широ, тому що їх команда тоді, Cloud9, вона дуже сильно грала в онлайнері. А потім вже з'явився Зайву, мені здається. Зайву десь в 2018-му з'явився. Так, але його команда, вона не завжди перемагала турніри. І була команда як Cloud9, яка в онлайні вигравала всіх. Не дивлячись на не найкращі результати Team Vitality на початку, Зайву був і залишається справжньою суперзіркою. Спокійний, стабільний та неймовірно талановитий. Now instead he has to tap it. Oh, what a shot! He has the quad kill. Turns around. The ace. What a ridiculous Він round. освіжив всю CSGO-сцену, не тільки французьку. І, мабуть, організаціям сподобався цей експірієнс, бо вони почали відкривати більше нових імен у французькому КСі. А 1 січня 2020 року Зайву підписав новий контракт з Vitality на 5 років. Vitality припинили своє існування як французька п'ятірка у 2022 році, шокував всіх та підписавши данців Зоніка, Дюпрі та Меджеска, які грають в клубі до сьогодні. Зараз ми знаходимося у самому серці Парижу, і тут є неймовірне місце для всіх фанів французького CSGO і, зокрема, команди Vitality. Це Vitality Shop та Vitality Cafe, і ми не могли не прийти сюди за півгодинки до зачинення, щоб подивитись, який тут продають мерч і взагалі, що в них тут є. Давайте зайдемо внутрь та подивимось. Говорили з хлопцями з Vitality, і, на жаль, кафе сьогодні зачинено, тому що нема ігор мейджору. Будуть відчинено тільки завтра, коли туди прийдуть фани і будуть дивитись ігри. Проте магазин відчинений. То ми можемо подивитись, що тут продають Vitality для своїх фанів, а тут є на що подивитись. І сподіваюсь, ми ще приїдемо в якийсь день ігор і таки подивимось матч в кафе Vitality. Так, ми вас вітаємо у нашому прошопі Vitality. І подивіться на перший лот. Це дуже гарна курточка. Дивіться. Такий джакет, який виглядає дуже стильово, як мені здається. І фени Vitality, вони можуть просто бути вдячні своєму клубу, тому що тут дуже багато корисних і крутих речей, які тобі нагадують про твою улюблену команду. Дивіться, є клавіатури, є мишки, є футболки, є шарфи. Коротше, всі атрибути, які тобі потрібні для того, щоб дуже гарно вболівати за свою команду на стадіоні. Ось так. І ось ця рука мені дуже подобається. Дивіться. Ось вона. Це ти вже собі Мені личить, до речі. бомбер забрав? Я схожа на фена Vitality? Фух. Ні, у тебе на лбу написано Наві. Мій топ в фаншопі Vitality. По-перше, така от футболочка. Я, може, собі її навіть візьму, я ще подумаю. Я не знаю, скільки вона коштує, якщо дорого, не візьму. Але ось цей костюм бджілки, це просто щось, це треба брати. 100%. Він тобі підходить. До речі, Так, я б конечно. хотів, навіть всі фани б хотіли побачити тебе в цьому костюмі. Якщо б ти прийшла на палець стадіон, показав його. Я собі це було уявляю. просто шикарно. Рукава і колаба з Наруто. Став лайк, якщо любиш Наруто. Я не можу сказати, що я великий спеціаліст з аніме, але я точно бачу, що це Наруто. Тому що Цей тут халатик написано. вона б додому забрала, це точно. Коврик, кепочка та рукав з символікою Наруто та Vitality. Це, я думаю, крута колаба, тому що багато фанів кіберспорту, відеоігр та аніме в одному флаконі. Що ще? Носочки та шльопанці Vitality. Дуже зручно ходити, я впевнена.
термоодяг якийсь. Дуже схоже на те. І багато маленької сувенірки, типу брелоків, і цього такого навіть колонку тут можна купити. Тож такий магазин, ну багато всього є. Але, друзі, Navishop, нічого нема краще Navishop. Navishop, лінк в описі. Дивіться. Замовляй, тому що це справжнє Я диво. не думаю, що це можна купити там Це? зараз, це раритет. Але так, це раритет, А це можна. але це скарб. Ось так, так що замовляй. Заходь, ти сам розумієш, що треба робити. Як би там не було, але до довгоочікуваного домашнього мажору добрались лише два гравця – Apex та ZywOo. Through, spotting, spraying, delivers, Napoli alone, isolated, an overpass is on the way, because Vitality! And does just manage to distract, takes engagement, he gets another one, no! ZywOo's doing it! Only Exile remains! He's done it! The absolute best to ever touch this game! ZywOo is... Загалом французький КС мені дуже нагадує наш. Багато емоцій, особистих конфліктів та симпатій, такий особливий, самородний, агресивний плейстайл інколи та дуже багато драми. І мені це імпонує, тому що КС – це не тільки сама гра, але ще й історія навколо неї. Ну що, настав час розказати вам, які призи ви зможете виграти у нашому конкурсі та як це можна зробити, вам розкаже Антоніна. Так, разом з нашими партнерами ми підготували для вас цінні призи для нашого конкурсу на Ютубі. Я не пам'ятаю, коли останній раз ми таке робили, але Так. цей день настав. Тож, разом з Logitech ми розігруємо мишку та навушники, Ось а так. Puma підготували лімітовані кросівки спеціально для вас. А що ж треба зробити, щоб виграти ці цінні А призи? що? А треба залишити мотивуючий коментар для нашого гравця Ніпла. А знаєте чому? Тому що це для нього самий перший мажор у його житті. І це Так. дуже важливо для нього. Це дуже хвилююче, тож пишіть ваші коментарі, що б ви побажали Андрію, і ми їх зачитаємо у наступних влогах та оберемо переможців вже ближче до стадії плей-офф, якщо все буде добре в нас. Я дуже на це сподіваюся. Я теж дуже сподіваюся. Більше інформації ми вам розкажемо у наступних влогах, тож підпишіться на канал обов'язково зараз. Дуже дякуємо вам за те, що подивилися наше відео до кінця. Залишайте свої коментарі. Ми дуже раді будемо їх прочитати. Підписуйтесь на наш канал. Я сподіваюся, що вам було цікаво так почути дуже коротеньку історію французького КСу. Париж нас вже закохав у себе. Будемо знімати для вас більше. Вже завтра починаються ігри, тож ми побігли відпочивати. Підпишіться, коментарі туди. Всім пока! Всім па-па!